Polski terroryzm na Chełmszczyźnie i Podlasiu. Przeciw pokojowych, bezbronnych Ukraińców Chełmszczyzny i Podlasia był rozgarnięty niesłychany za ilością i okrucieństwem wykonania terroru, jaki się zaczął 1941 roku, masowego charakteru nadbał 1942-1944 roku. Na pierwszym etapie 1942 roku, 1943 roku Polacy niszczyły inteligencję ta osób, które były najaktywniejsze działacze. Złożony 22 stycznia 1944 roku Chełmskim Pomocowym Komitetem daleko nie cały spis zabitych ukraińskich aktywistów w różnych wsiach i miejscach narachował ponad 500 człowiek. To był dowolny spisek ofiar, do jakiego były włączone najwięcej świadome Ukraińcy, których proponowało się pominać w cerkwach, w kościołach na Boże służbach i liturgiach. Na listach były nieobecne członki ich rodzin, które również ginęli przy skokach, napadach bandytów na wsi podczas rabunków i przy pożarach ich gospodarstw. W spisach było dwóch kierowników Ukraińskiego Komitetu Pomocy. Były senator Iwan Pasternak, ponad 20 świeższenników i diakonów, więcej 20 narodowych nauczycieli, ponad 30 wójtów i zastępców ta powiatowych urzędników. Kilkadziesiąt sołtysów, koło 200 ukraińskich pracowników kulturowo-oświatowych ta kooperatywnych rzemieślników i szereg wybitnych obywateli z różnych wsi. Najwięcej świadomych Ukraińców kontynuowali zabijać dalej w następnych ta późniejszych latach. Często to było nie tylko zabójstwo, a i męczennicka śmierć. Uchwałą Święceńskiego Episkopów Polskiej Autokefalnej Prawosławnej Cerkwy od 20 marca 2003 roku 7 świeższenosłużbowców, kleryków Chełmszczyzny i Podlasia, które były drapieżnicki brutalnie zakatowane Polakami w 40-tych rokach XX stulecia, przedstawione do tytułu świętych męczenników Chełmszczyzny i Podlasia. Uroczysta kanonizacja odbyła się 8 czerwca 2003 roku w Chełmie za wielolądnym uczestnictwie Chełmszczaków, mieszkańców Chełma z Polski i Ukrainy, duchowieństwa całej Polski, delegacji bratnich pomiestnych cerkiew innych krajów. Tu są imiona ich i nazwiska. Ojciec protoprosfiter Wasyl Martysz, Teraczyn 4 marca 1945 roku. Ojciec protoierej Paweł Szwajka i jego żona, Joanna. Miasłosz Grabowiec 28 sierpnia 1943 roku. Ojciec Mikola Golc, miasłosz Nowosilki 2 kwietnia 1944 roku. Ojciec Lew Korobczuk, miasłosz Łaskiw 10 września 1944 roku. Ojciec Piotr Ogrysko, miasłosz Czortiwiec 10 kwietnia 1944 roku. Ojciec Sergiej Zacharczuk, miasłosz Nabrosz, 6 marca 1943 roku. Monach Ignatiej, miasłosz Monastyr w Jabłoczynie, 9-10 sierpnia 1942 roku. Rabunki, bestialskie zabójstwa i napady, skoki na osiedla Ukraińców odbywali się we wszystkich wsi. Ludzie bali się nocować w chatach. Ludzie zakopywali odzież i żyto, ziarna. Budowali krajówki z hutorów. Ludzie jeździli nocować w sąsiednie osiedle wsi. W 1943 roku zaczął się drugi etap najstraszniejszej zniszczenia Ukraińców. W 1943-1944 roku odbywało się już zniszczenie całych wioch i totalne zabójstwo ich mieszkańców, również kobiet, dzieci i starców. Taka pierwsza sprawa była zapoczątkowana, zaczęta w marcu 1943 roku w czterech wsiach: Molożiw 5 marca, Tugań
і міричне 26 марца, і стрільці 31 марца. В своїх припомненнях мешканці оповідають, як плонели вогні їх родні вщі містечки, як плонело бидло на подвурку, і з розпачі плакали люди, шльохали і янчули, як їх катовали і забіяли. Занотовано надзвичайне окрученство до православних. Мешканка містечка Тугані Ніна Мішанчук описує, як забіяли її дядька. Йому на початку пришили ноги, щоб не мог учекати. Потім отшили ухо, язик і наконець зашили. Між тих бандюрів її мама познала брата своєї школьної подруги Польки. Континували паління цави вщі і забіяли людей єсенню 33-го року і на початку 1944-го року. Цалковичі були спалені вщі молодятичі, маліків, погоріли, а їх мешканці закатовані. Зашелені, люб спалені живцем, на ізухвалих, пширожайонцих форм набрали за час тієї акції в дні Шевченковські 1944-го року. Коли від 9 до 22 вересня в чонгу 2 тижнів було цілковито спалено 35 вщі і замордовано тисячі невинних, безбронних, покойових українців. Проводзало ще повшехне їх знищення під гаслом «От вєпша до буга, чарна смуга». В знищенні вьох містечок брали рівніш уджал і тисячі добре озброєних польських бойовників з армії Крайової АК і батальйонів хлопських БХ. В їх лічби рівніш входили поляці з тих самих на окол розлеглих та барджій віддалених вщі. Хронологія і розмах тих акцій свідчив, тим же вони були жительно плановані і були добре зорганізовані. Мажець 1944 року був правдиві пеклом. На Холмщині 9-10 вжешня відбув ще одночасний напад на вщі Сагринь, Турковичі, Ласків, Шиховичі, Меньке, Малічі, Мягке, Ріпін, Теребінь, Стріживець. 11 марта забіяли люди і плонели вщі Андріївка та Мординець. 14 марта вщі Мординь. Як описує один з напасників, є Маркевич, партизанський край, Люблін, 1985 року. Для нападу на Сагринь і Турковичі 7 марта 1944 року ви вщі С. Ліповець наступила концентрація армії Крайової в Ілощі 2 тисячі чоловік. В ноць на 9 вересня група Ілощі 1200 чоловік подійшла до Сагриня і Ошвічі зачала наступ на Тарчі. Бандичі оточили Сагринь, обстріляли запальними кулями. Люди учекали з плинонці вщі і підпадали під бандьорські кулі, які лечили з всіх сторон. Часть людей заховалася в мурованій церкві, але бандичі подорвали, експлодували дві церкви. Людей забіяли, а церкві спалили. 35 людей, переважно кобіт з дітьми, заховалися в мурованому локалі поліції, де вони були закатовані і забіті, а будовля спалена. Коли всі спланила, бандичі чонгли доби, шукали людей по полях і краювках і добіяли, забіяли їх. Тільки в одному Сагрині 9-10 вересня за нецілкові два дні було забіто, зажнено, спалено живцем понад 80 мешканців тієї всі, а разом з людьми, які приїжджали ту цілими родинами на ноцки з сусідніх вщі і хуторів в Сагрині з Генева є ще на кілька сеток венцей. Бо ці люди вважали Сагринь безпечнішим для себе, бо то був поліцейський постерунок. В Ласкові втеді забіли праві 270, в Шиховичах 250, а в Мортині около 190 чоловік. Для порівняння, припоминаємо,
Свинне своїм трагедіям, не раз згадувана в історії хорорів, чеське «Всі лідіце», де згинело 180 осіб, з них єдна дітське. Про лідіце, хатині, олавур, всі спалені катами, карачелями, зна цілий свят. А хто зна оспаленими польськими бандьорами всі на Хелмщині? 19 марта цілковіто спалено 10 вщі. Масловичі, Міняни, Козодави, Тихобіж, Сліпіче, Космів, Мординець, Жабче, Ощів, Хорошиці. 21 марта планели Берець. Згинело близько 330 українців. Верешин. Згинело близько около 110 осіб. Далі Витків. А 22 марта планела ще 8 вщі Смолигів, Старе Село, Ліски, Костяшин, Василів Великий, Губенюк, Річиця і Тучали. Континували паліч українські вщі і далі, в квітні, травню, червцю, гинели люди, планела худоба, бидло і майно. Тільки от 2 до 8 квітня було спалено 9 вщі. Новосілки забіта до 150 осіб, Крилів згинело 180 осіб, Потуржин, Василів Малий, Радостів, Жулічі, Вішнів, Колдубиська, Телятін. Незадовго до Зелених Свят 11 червня 1944 року відбувся напад на 9 вщі Стенятін, Ратичів, Жерники, Посадів, Шляпін, Голі, Гопкіс, Зимно, Поледів, Піняни. Люди мордували з воєнковим окрученством. Як швидше мешканець уж спаленої вщі Телятіна Петр Мельничук, який тимчасово мешкав в містечку Белзі. Цитуємо. В червці 1944 року з вщі Стенятіна завезли на цмента містечка Безла 29 замордованих, понівечених, стартурованих і розчлонкованих чав людей, діти, меншизни старого віку, кобіти, чи люди були поховані в братерській могилі. І імена їх викарбовані, вписані на заінсталюваній в могилі помніку. Забіяль мешканців вщі під час польових робот та збирання жніва, плонов. Забіяли їх до самого висідлення. І уж по війні, між білого дня в неділі, 6 червня 1945 року, відбувся напад бандитів, прибраних в польські військові мундури, форму, на всі верховини Красноставського повіту, які знайдувалися в 12 кілометрах від Хелма, де без жодного пощалу вистрілу закатована, заржнента ножами, заклуто багнетами 194 українці і найбарджі окрутні бандичі тортурували молодіж вщі на Хелмщині і Подляще в 40-х роках 20-го століття офярами польського терору падли десятки тисяч українців і було спалено сетки вщі і хуторів. Рятуючись від смерті, українці змушені були 1944-1946 роках зоставіч і од'їхач з Холмшизни і Подляще. Згодні з умовом о пришедленні між Польським комітетом національного визволення та жондом Української Радянської Совєтської Республіки від вжешня 9-1944 року. Тищенці українцям, яким удалося позостач там 60 лет тому, 1947 року були брутально вишідльоні за результатом військової операції акції «Вісла». При тим з маркуванням їх асиміляції вони були розпрошені, розшідльоні малюткими гарщами, малими кількошами по цілій Західній і Полноцній Польщі. Акція «Вісла» була законченим етапом етнічної чистки українців.